Сумщина має понад 500 кілометрів кордону із Росією. Відтак питання оборони першочергово, говорить голова Сумської обласної організації політичної партії «Удар» Віталія Кличка Дмитро Лантошенко. Ми, як члени ініціативної групи, будемо виступати перед депутатами, перед міським головою і вимагати, щоб вони завтра вже прийняли рішення про звернення до Залужного Валерія щодо формування на території Сум, міста Сум, не Сумської області, а власне міста Сум, громадського формування територіальної громади. Ми абсолютно впевнені в тому, що область Сумська, яка є кордонною областю і межує з Російською Федерацією, зобов'язана мати формування територіальної громади для того, щоб дати можливість усім охочим, а їх дійсно дуже багато сьогодні, цивільних осіб, які так чи інакше звертаються з пропозицією, з бажанням долучитися до оборони нашого міста. І ми сподіваємося, що депутати Сумської міської ради завтра підтримують це звернення. В найближчий час місто Суми отримає сформоване громадське об'єднання територіальної громади. І всі ми будемо знати, що місто Суми, кожна вулиця, кожен дім захищений нашими патріотами. Існують певні обмеження щодо вступу до лав тероборони, вікові та за станом здоров'я. Натомість бажаючих стати на захист України чимало. Серед них викладачі, ветерани та учасники бойових дій, які мають інвалідність. Звертаюся від імені цих хлопців, від себе особисто, до наших можновластів, до нашої місцевої влади, про те, щоб створити в місті Суми громадське формування, до якого якраз і війдуть ці хлопці, які зі зброєю в руках захищали і готові далі захищати нашу країну. В зв'язку з тими подіями, які відбуваються, тому я хочу вступити до даної організації, ну і допомагати подальшому. Батько почесного громадянина Сум Максима Савченко також не стоїть осторонь ситуації, що вимагає від чоловіків справжньої мужності та героїзму. Та жартома називає майбутнє формування партизанським. Якщо будемо брати 41-й рік, то Сидор Артемович Ковпак, набираючи партизанський загін хлопців, не проводив медичну комісію, розумієте? Не питав, скільки їм років. Він питав тільки одне. Ти за державу, ти за вітчизну. Так, тоді вперед. Українців нормальних є така поговорка: моя хата з краю першим ворога зустрічає. Розумієте? Вже розроблено штатний розпис підрозділу, говорить голова спілки ветеранів АТО Сумської області Володимир Лаврик. Тільки треба одне – прийти сюди на базу, так звану вишку в парку Кожедуба, яку задячуся Сергію Вікторовичу зберегли. Тут є дуже гарна матеріальна база, ви подивитеся. Є, скажімо, озброєння, яке можна потрогати, подивитися, і у кого є бажання. Тому ми всіх запрошуємо сюди, до нас. Анна Світлична, Андрій Чишенко, АТВ.